Забудовник на Осокорках не зупиняє зведення житлового мікрорайону. Договір про оренду землі Київрада розірвала кілька тижнів тому. На бік підприємця стали суди, тож будівельні крани продовжують працювати. А у заручниках усіх скандальних історій, як завжди, люди. Що, зрештою, буде на Осокорках? Парк чи житловий комплекс? Богдан Бур'яненко про це. Дію рішення зупинили, будівництво триває. На Осокорках новий етап протистояння. Тепер він у судах. Спочатку господарський, а потім окружний адміністративний суди зупинили процес розірвання договорів оренди. Обидва суди прийняли ухвалу, якою про забезпечення цього позову. Власне, ці обидва рішення практично або забороняють перешкоджати будівництво, або зупиняють рішення Київради до вирішення цього питання по суті в судовому порядку. Згідно з ухвалами, будь-кому, зокрема й КМДА, заборонено встановлювати обмеження використання землі, перешкоджати у доступі до будмайданчика і зупиняти роботи на ділянці. Ніхто, окрім компанії «Контакт Будсервіс», не має права розпоряджатися цими земельними ділянками, тому будівництво, яке здійснюється на цих територіях, є цілком законним. Однак ухвала суду не забороняє міській адміністрації і державній архітектурно-будівельній інспекції скасовувати містобудівні умови та обмеження. Це документ, без якого не отримати дозвіл для проведення робіт. Сейчас в рамках этих полномочий ведется дополнительная работа для того, чтобы приостановить містобудівні умови та обмеження и, соответственно, отозвать самі разрешения на строительство. Паралельно в управлінні екології підготували проект про створення заказника «Осокорківські луки». Ця територія розташована південно-східніше будівництва. Документ уже отримав позитивне рішення на профільній комісії. Наступним розглядатимуть його на комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Після чого проект про надання території природно-заповідного статусу обговорюватимуть у сесійній залі. Територія Осокорківських лук, її аналогів у місті Києві немає. Це єдиний такий куточок водно-болотної рослинності, який відповідає за своїми критеріями усім Рамсарській конвенції міжнародній. І дуже цінний ця територія, дуже цінна з позиції захисту оселищ, існування диких тварин і перелітних птахів. В управлінні екології також готують ще один схожий проект. Пропонують до території заказника додати озеро Тягле. Фактично, вся східна частина цієї зони матиме природно-заповідний статус. Богдан Бурненко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».